У Дніпровській політехніці вже третій день поспіль тривають навчальні тренінги для жінок-переселенок, які постраждали від окупації Донецької, Луганської областей та Криму. Учасниць проєкту «Я знаю, ти можеш» навчають основам маркетингу, як створювати бізнес-проекти та як розпочинати власну справу. Для цього тренери з Німеччини та України підготували спеціальні програми та методики, завдяки яким жінки отримують базове розуміння бізнесу. Даний проєкт дає їм можливість знайти себе в іншому місці, в іншому світі, в іншій професії, в іншій, можливо, реальності, побудувати свій життєвий шлях, виходячи з власних цілей, переконань і поглядів, які протягом цих 4 днів ми будемо формувати. Карантин таки вніс свої правки в роботу тренерів. Саме через пандемію не змогли приїхати представники німецької сторони. І свою частину лекцій їм доводиться викладати онлайн. Навчання проводиться з дотриманням усіх карантинних вимог, на чому наполягає МОЗ та керівництво вишу, де проходять тренінги. Тренінг, який спрямований на працевлаштування саме жінок Сходу, щоб вони знайшли свою роботу, знайшли собі зайнятість, яка в цей час досить важлива, то, ясна річ, ми будемо підтримувати такі ініціативи, оскільки університет дбає не лише про навчання, а також дбає, щоб людям було комфортно і формувати з молодих людей не тільки освічену, а й гармонійно розвинену особистість. Самі учасниці дуже різні. Їхні бізнес-ідеї теж дуже різняться. Від квіткового магазину до культурного простору для всієї родини в сільській місцевості. Кожен майбутній бізнес-проект народився, як говорять самі жінки, опираючись на власний досвід, потреби та бажання якісно змінити своє життя та життя інших людей. Світлана переїхала у 2014 році з Макіївки, Донецької області. Працювала на ринку, в лікарні, але коли дізналася про проект «Я знаю, ти можеш», вирішила спробувати і написати свій бізнес-план. Хочу свій бізнес, але нічого не знаю, як почати, що робити. Прийшла на проєкт за знаннями, за обміном опиту, послухати професіоналів. Для кожної учасниці передбачена менторка – жінка, яка вже досягла певних висот у бізнесі. Наставниці мають допомогти у написанні бізнес-ідей, направити на потрібну стежку та підтримати учасниць. По закінченню лекцій з бізнесу та психологічної стійкості жінки мають захистити свій бізнес-план. Найкращі отримають гранти у вигляді купівлі необхідного обладнання для роботи. Проект триватиме до листопада. Саме тоді і оголосять переможців.